Вкрадений хаскі. Вам не почулося? У столиці викрадають собак. Принаймні один прецедент уже є і доволі дивний. Собаку породи хаскі прив'язану за повідок біля крамниці відв'язав якийсь невідомий чоловік. На відео, яке поширив Київ оперативний, видно, як він це зробив спокійно, без спротиву з боку тварини. І вони разом пішли, ймовірно, в бік проспекту Перемоги. Власники тепер шукають свою улюбленицю Фібі і прохають усіх небайдужих допомогти їм.